Привіт, Україно! Дісталися до Скагена. Жнивуємо зараз пшеничку. Скаген. Почали з 15-сантиметрового міжряддя. Подивимося, що тут у нас. І потім переїдемо для контролю на 30-сантиметрове міжряддя. Поки що не скажу, що до чого, бо не знаю. Поки краї там пообкошували, поки підлаштувалися, те да се. Ще рано щось говорить. Ну, висипемося зараз і потім скажу. Значить, по результатах взагалі ми вже по наймам там були в цьому році. Встигли, поки Скаген була ще не готова. І у себе там, ну, результати різні. По 20 центнери, 25 косили. І 35, і 50-55 по пару. Ну, тобто, в нас в цьому році, якби, пари людей не порадували. Далеко не порадували, якби, таке собі. Солома була, звісно, метр, навіть більше, по парах. А толку ніякого. Ну, то таке. Дякуємо Господу за те, що є і так, бо було б набагато гірше, якби зовсім би нічого не косили, або по 10 центнер всюди. Тут ми будемо проводити замір тільки, так, площі там, те да се, а посівматику собі і декільком клієнтам, які вже з'явилися на Скаген, на калібрування, ми будемо відбирати з 30-сантиметрового міжряддя. Так, спробуємо зараз поїхати, бо вже я бункер бачу, шапка є трошки, щоб час не витрачати, бо не наче там на понеділок чи дощу обіцяють, у нас чи Бог його знає. Ну, коротше, подивимось. Ну, дай Боже, все буде добре, встигнемо. Тому якось так. Подрівнювач зараз розкидує у нас десь метра на 4. Не на 3, як в минулому році, а на 4, як в цьому, то вже набагато легше. Поки що настрою немає його модернізувати далі. Якби справляється. Я думаю, ми колись до цього дійдемо, але, хлопці, не сьогодні. Так, вікно треба закрити, бо пилюка буде. Ось так, ось бункеру. Ну, гарантовано є 5 тонн. По найму косили, коротше, рахували бункерами, то 5 тонн гарантовано є. Можливо, навіть туди-сюди 5200, навіть 5300, ну, в залежності від натури самої пшенички. Що там, як там, по чистоті, коротше кажучи. Ну, коротше, нюанси. Але п'ятерочка є гарантовано. Ми будемо рахувати як 5 тонн врожай. Ну, а все, що вище, то добре. Так. Зараз покажу зерно. А скільки було? 1,4. А, 1,4? Це що виходить? До 40, типа? Ну, один, що там? Ну, 5 тонн, якщо считати. 5 тонн. Ну, скільки? Десь 38. Так? Ну, 38, да? Так, десь так. Ну, зараз я по калькулятору. Ну, нормально, слухай, якщо, да? Так, сіялася вона. Хуже пшениця? Ну, так, там хороша добавка. Вона включає дуже жилина, от таке. Смив. Смив, так. Ну, як, ну, не те зовсім. 5 на 1,4. Бо Юра розказав вже, блін, 36. Ну так, да, почти 36. Ну це якщо 5 тонн, а якщо більше, ну то таке, ну, коротше. Так, да, хай буде так, 100% якби 36, там 37, ну таке. Коротше, отак. Що там, нормально все? Так. Не гріється? 78-79. Ну, вибираєш 77. Ще. Не хочу сводитися, зараза. Ні, не хочу, темно чи що. Ну коротше, ладно, піду зерно, подивимося. Зерно ось таке, трохи є, ну, вороху, чуть-чуть летить, ну ми на це якби закриваємо очі, поки вивантажується, вилітає нормально з кузова. Ну і трошки є недомолоченого зерна, яке, ну,
як от бетон цієї пшенички, власне, яка являється скари, якою являється, трошки є якби не такого, не дому. Ну то таке, пусте, пусте, пусте. Неважливо. Ось так. Працюємо. Нормально, коротше. Так, отже, спостерігаємо зараз масиви 15 і 30-сантиметрового міжряддя. Значить, п'ятнашка виглядає приблизно ось так. Ну, в принципі, нормально, якби візуально. Але колоски тут менші, десь в півтора рази, ніж на 15. Ну, на 30-ки точніше. Зараз пройду до початку масива 30-ки, щоб було видно. Є попередні деякі результати вже. Ну, скажу про них теж, як я зараз скажу по порядку. Про масиви вже покажемо зріз, покажемо стерню. А ось 30-ка пішла. Ну, як бачите, є такі. Ну, просвіти трошки, якби видно, де не де земельку, можу сказати, ну, тому що, якби, знову ж таки, пасів проводився дуже пізній час, погана обробка, можливості не було краще обробити, але тим не менш. Йдемо, йдемо, колоски тут більші, я думаю, ви і на камері побачили, що вони тут більші. Тут такий це валок, напевно, тут був, ну, нічого страшного. І зараз покажу вам вже скошення. Ось дивіться, без сліз, ну просто не поглянеш. Щоб ви розуміли, ну нехай тут спочатку якби комбайн поки зайшов, там нема нічого, зараз пройду далі. Я ж кажу, ви пам'ятаєте, я думаю, там п'ятнашка, скільки соломи там було. І на тридцятки отут. Дивіться, ну реально, ну от полова випадає. І все. А соломи майже і не видно. Попередні результати які? Значить, в чому прикол? Отам висипали бункер, 50 метрів доїхали до краю з цієї сторони по п'ятнашки. Тато поїхав в ту сторону ще. Ну, це, коротше, загально 30 сотих ще він прокосив на п'ятнашки. І потім переїхав сюди, ми висипали, вийшло однаково. Зараз він косить, це перед цим бункер ще був. На даний момент він косить, молотить саме тридцятку. Чисто тридцятку, це та, що йде на насіння, піде вже чистесенька, гарнесенька, ну, яку ми будемо пізніше калібрувати, звісно. Але тут вже чисто тридцятка. Ну, не будемо, якби, забігати сильно наперед, там, чи на щось сподіватися. Слава Богу, що, получається, вже однаковий результат навіть. Ну, от 1,4, грубо кажучи, так, там 1,3, 1,4, бункер був 5,200, ну, 5 тонн, коротше. А тут, получається, 30 сотих ми скосили з п'ятнашки, а остальне гектар тридцятки. І получився все рівно однаковий результат. Ну, чисто теоретично, я думаю, значить, вже не гірше буде, вже точно не менше. А може, навіть щось і краще. Довго розсолювати не буду, бо там, я бачив, не наче вже скоро, ну, спустюсь, коротше, пониже туди і подивимося далі, що там. Отже, по підсумку, широкорядний і вузькорядний посів, ну, тобто 15 і 30 сантиметрів міжряддя, дали однаково. Зараз я заштопорю жатку. Дали однаково. Ну, скільки я казав спочатку відео, тому якби повторювати по 100 раз немає потреби. Ну, що можна сказати ще? На широкорядці якісніше зерно візуально. Тобто набагато менше паленого, крученого, там, недорідного, ще якогось. Хоча, якби по кілограмам, ну, по гектарам, по навігатору врожайність приблизно однакова. А так от, якби, плюси є. Що ще можна? Ну, майже в два рази, а то й в два рази менше посівмату йде.
Ну, рік на рік, як то кажуть, не приходиться, але ну, спочатку з весни там не балувало дощами, якби, тому, в принципі, ну, ясна справа, що в однакових умовах вони росли і добрива, там все абсолютно однакове, тільки висів, виходить, через рядочок був. Плюс те, що вона шильцем була, якби, теж немаловажливий факт, що розвиток був якби, ну, не дуже в доброму стані. Ну, такий, який був, такий і був. Якби. Сіяли, я ж кажу, дай Боже, пощастить. Ну, пощастило. Так що на цьому будемо завершувати, будемо думати. Не знаю, подивимося. Може і будемо сіяти таки широкорядно. Побачимо. До зустрічі в нових відео.